Віагру розпустили, хай живе Віагра. Під завісу 2012 року Костянтин Меладзе розпустив свій найуспішніший проєкт «Гурт Віагра». Учасниць нового жіночого тріо шукали в рамках телевізійного проєкту в 4 країнах – Україні, Росії, Білорусі та Казахстані. А перемогли українки Ерика Герцех, Міша Романова і Настя Кожевникова. Найсексуальнішою учасницею вже назвали 25-річну Ерику, що говорить з угорським акцентом і не приховує, її груди частково силіконові.